Перше післання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ із 23 вірша. Апостол Павло пише, бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус вночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав, прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав, ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Кожного разу, пише Павло, як будете їсти цей хліб і чашу цю пити. Христос не встановив, коли точно нам треба згадувати про страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа. Він Павлові сказав тільки кожного разу. Ну, ми бачимо, що перші християни, читаючи 20-й розділ Дій апостолів, перші християни кожну неділю вони згадували про смерть і страждання Господа Ісуса Христа. Ми згадуємо один раз на місяць, перша неділя місяця. Кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте. Коли ми збираємося разом, коли б це не було, ми молимося, запрошуємо Господа, і Він з нами, ми віримо в це. Тому що він сказав, де двоє або троє зібралися в ім'я моє, там я серед них. Тобто Христос присутній, але присутній духом, незримо. Очима нашими ми його не бачимо. А коли перед нами хліб і чаша, ми якби бачимо його фізичними очима. Бачимо тіло, бачимо кров. Є якби видима присутність нашого Господа з нами. Звіщаємо смерть Господню. Звіщати – це розповідати і роз'яснювати. І ми маємо розповідати і роз'яснювати, що це не якийсь обрат, що це ми смерть Господню звіщаємо. Чому так, як так? Ми маємо роз'яснити, щоб ми знали, щоб люди, які бачать, які хочуть знати, що це таке, щоб вони знали, щоб ми могли їм пояснити і сказати, що ми звіщаємо смерть Господню. Євреїв на пасхальній вечері голова сімейства роз'яснював всім присутнім суть пасхальної вечері. Що це був заколене було ягня там, в Єгипті, що мазали косяки, і що ангел-любитель, коли проходив, він не зачіпав той дім, де була кров на косяках. Де не було крові, там все перворідне помирало. І кожен присутній на вечері тоді, на пасхальній вечері в Ізраїлі, відповідально і осознано відносилося до всього того, що там відбувалося. Вони старалися виконати точно все так, як треба, і старалися нічого не пропустити і нічого лишнього не зробити. Ми звіщаємо, ми згадуємо, що Ісус Христос приніс себе в жертву за гріхи людей, що Він є для нас отим пасхальним ягням, кров якого спасає нас. Але є небезпека, що можна відноситися до вечері Господньої як до обряду. Просто обряд. Звична річ, кожен раз, маточок хліба і глоток вина. Але це не просто хліб і вино. Це тіло Господа, Ісуса Христа, яке було розіп'яте за нас. Це прообраз тіла Христового,
в яке воплотився Господь Ісус Христос. 28-9 вірш ми читаємо: «Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть із чаші, хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є». Не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Кожного разу нам треба, звершуючи вечерю, беремо участь, коли вечері Господній, нам треба роздумувати про тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа. Кожного разу, доки Він прийде, від того, як Христос вознісся, аж до того, коли Він прийде знову в другий раз на землю. Христос казав учням: віднині не буду пити від плоду виноградного аж до дня, коли з вами питиму нове вино в Божому царстві. Вечеря Господня – це якби зв'язуючим з вином між першим і другим приходом Господа Ісуса Христа. Від Вознесіння до приходу, до другого приходу Ісуса Христа має звершуватися вечеря Господня. Так заповів Господь Ісус Христос. Ісус Христос, ми знаємо, перший раз прийшов, щоб спасти людей, другий раз Він прийде вже як суддя, щоб судити тих, хто невірний Йому, тих, хто не скористався можливістю і не очистився від гріхів кров'ю Господа Ісуса Христа. Кожного разу, звершаючи вечерю Господню, ми наближаємо прихід Господа Ісуса Христа. Знаєте, кожен місяць стає вже на місяць ближче прихід нашого Господа. Кожен раз, коли ми звершуємо вечерю, ми вже на місяць стаємо ближче до зустрічі з нашим Господом. На місяць ближче до того моменту, коли наш Господь забере нас в свої небесні оселі. Забере нас туди, то місце, де Він приготовив для тих, хто любить Його. Там, де не треба буде мірити тиск, не треба буде мірити рівень цукру в крові, не буде вірусів ніяких, не буде бур'янів, не треба буде садити, не треба буде збирати. Читаючи книги об'явлення, ми бачимо, які там дерева будуть, вони будуть собі родити. 12 разів на рік різні плоди. Ми будемо просто насолоджуватися життям. Завдяки жертві нашого Господа Ісуса Христа, завдяки Його крові, як Він пролив на Голгофському хресті. Ісус Христос щоб ми могли скористатися всім тим небесним, всіма тими благами, всім тим прекрасним, що Він приготував для тих, хто любить Його, Він помер і пролив свою кров на Голгофському хресті. Він в муках, страданнях відкрив нам дорогу спасіння, відкрив нам дорогу до Небесного Царства, дорогу до раю. Він відкрив нам ці двері спасіння своєю смертю на хресті. Ми смерть Господню звіщаємо, доки Він прийде. Звіщаємо те, що нас Господь помер за кожну людину. Але уникне покарання тільки та людина, яка прийме жертву Господа Ісуса Христа. Коли Ісус прийде, Він може сповістити нам щось більше, ми щось більше дізнаємося. Але в Слові Божому є все для того, що нам треба знати тут на землі. Там у небі ми багато що ще цікавого для себе дізнаємося, але все те, що нам треба знати, живучи тут на землі, Господь залишив нам у Своєму Слові, нам тільки треба так жити і так поступати, як нас учить
Писання, як нас вчить Його Слово. Хочу ще замітити, що Господь не вказує, що тільки священники мають звершувати вечерю Господню. Ми знаємо, що ми всі священники, апостол Петро пише, навіть що ми царствене священство. Всі, хто послідував за Господом, всі, хто прийняв Господа Ісуса Христа, є царственними священниками. Тому ми вибираємо з-поміж себе, може трохи перебільшуємо, але кажемо достойних, щоб вони звершували Господню вечерю. І доки ми ще на землі, ми маємо збиратися на вечерю Господню і звіщати смерть Господню, чекаючи на Його другий прихід. Хочу побажати, щоб кожен з нас був знайдений вірним, коли прийде наш Господь, і щоб почути слова, які Христос говорив у притчі про таланти, «Хорошо, добрий і вірний раб увійде в радість Пана свого». Я надію, що всі із присутніх тут, ми почуємо ці слова від Господа і будемо радіти разом із Ним, споглядаючи на Його славу, яка буде сяяти яскравіше за сонце. Йому слава навіки. Амінь.